Кожні два дні до бювету Червоного Хреста за очищеною водою приходить місцева жителька Анджела. Жінка говорить, набирає 4 бутлі води для того, аби купати маленьку дитину та для пиття. Там це було неудобно, тут удобно дуже. Спасибі велике. А от скажіть, як часто приходите набиратись? Через кожні 2 дні прихожу, тому що у мене дитинок маленький, я купаю його таку воду, щоб він взагалі там. Ось 4-5 баклажок в день і все. Волонтери Червоного Хреста самостійно облаштували намет, в якому знаходяться 2 резервуари з питною водою загальним обсягом в 20 тисяч літрів. Це дозволяє щоденно забезпечувати миколаївців чистою водою в будь-яку погоду, розповідає Аркадій Дабагян. Це 2 великі ємності, які ми встановили, потеплили їх для того, аби вони були всі погодні, в кожній з яких знаходиться по 10 тисяч літрів питної води. Вони між собою пов'язані, як 2 сосуди, і проміж ними є роздача води, з якої люди її набирають. Щоденно сюди привозимо ми воду водовозом з нашого виробництва, яке знаходиться тут в Миколаєві. Ми зробили його, закривши ось цим наметом, тому що розуміємо, що ця установка має бути всепогодною, тобто ми розуміємо, що дощ, сніг, будь-що не має заважати людям забезпечувати свої первісні потреби, а питна вода – це є первісна потреба. Тричі на день до пункту роздачі питної води приходить Анна. Тут жінка набирає питну воду для побутових потреб. Якась надіжда на будущее, вдруг морози, вдруг що, все одно будемо з водичкою. Я утром прихожу, в обід прихожу і вечором. Я не можу більше так. Одної баклажки насичити. Це на день не вистачає. Чи я така неекономна, чи що. От прийду, вроді нічого, посуду помила, кофе попила, руки помила, і вже нема бутлі. Ємності ізольовані, система витримує мінусову температуру, а намет дозволяє набирати воду під час опадів. Наші інші центри видачі води, вони також отеплені, також всі погодні, але ось такого розміру намету допоки не мають. Будемо дивитись, як буде ситуація розвиватись з подачею води в місто. Може, продовжимо цю практику і будемо ставити їх скрізь. Коли вмикають в Миколаєві повністю водопостачання, то це як мінімум 2 на день ми маємо наповнювати, бо люди використовують цю воду вже не тільки як питеву, як просто воду. Якщо вода технічна є в кранах, то зазвичай одного разу то 20 тисяч літрів саме для цього мікрорайону. Ми розуміємо, що це одна із точок. Завжди буває достатньо. Загалом в місті 10 точок розповсюдження питної води від Червоного Хреста. Близько 140 тисяч літрів води на добу водовози розвозять на пункти роздачі. Утім, такого розміру утеплений бювет єдиний в Миколаєві, говорить Аркадій Дабагян. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.